Щось дуже сокровенне, те, з чим прийшов сьогодні на наш захід, будь ласка. Чи, можливо, ви обміняєтеся, виглядаючи виставку наших лауреатів, які впродовж цілого року готувалися до сьогоднішнього дня. Я всім вам дуже дякую за те, що ви потрудилися, що знайшли час, можливість, прийшли привітати наших цьогорічних лауреатів, прийшли зі своїми роботами і принесли часточку своєї душі і велику пам'ять про знамениту жінку, яка з кожним роком буде все більшати, рости, розвиватися своєю творчістю, своїми геніальними ідеями по всій Україні, по всьому світу. Дякую вам ще раз, кланяюся нашим меценатам і запрошую оглянути виставку, а також поспілкуватися. Спасибо. По всьому світу.